Так, нас повезло, вже цари. Зараз позов'яж мову, щоб не чекати. Так, все зв'яж. Обідемо. До дискурса молоді теж не чекати. Коби забрати цю хайці. Ось. Міхал, тебе йде на щось. А де ти вже? Ей, іди, що ви зробили? Ей, ми строй зможемо. А де на цьому так? Ви можете музика. Ти зараз все щось таке. Ти вискакуємо в цифірному моменті і додаємо на його ясі. Ага, слідує спаючи, ще раз попри. Все було, що я вимагаю. Мовіємо, що би до мене. Чекай. Та не було запалку, мабуть, не знаю. Скажу, то ще записав на всьому. То так, що? Там є сенсор, коли тискати треба. Ну, мам люди, коли тискати. А так на обшичі, так? Вони себе чарно-біле, так. Ну, віду в'язда раз. Ото віду, така біле тиска. Чи не, хто ж то докладне, за основою. Це біле? Так. То тен стил бати. Ні, то тен... Чекай. Але хей, він там писав. О, тут. Це альбо опека сполучився. Так, о, тут. О, так, о. Ту, о. Ту? Но? Вискакуємо. No, чекай, ще є. Три. Два. Три. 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 Знову я. Всі з-под охорони одразу. Одразу з-под охорони. Або ні, не одразу. Трохи далі. Одразу. Як ще з-под охорони? Як ще з-под охорони? Я не можу з-под охорони. Не вимишу. Як? Не вимишу. Але не діло. Як найшотковий, чи це чарний? Ей, клікніть F. О, діло. Та десь нітро має. Ектури то є яхт. На F є нітро. Парно злоти то є смуги. Ей, я умарвам. Кликнеш F? Ні. А, F є нітро. Та? Так. Це ти гадиш. Вітам вас на моїм яхті Води Йордану. Почекай, бо ще не по мене. Запрошав на колацію. Я бо реально на лахану. O kurde, ale tu jest ich was dużo na tej wodze. Jaki nalot, co nie? Jadę jeszcze. Jak w Falloutie ten, w tym trailerze, Hinole. Ten. Wiem, dziękuję. Dawajcie do jacuzzi wszyscy. No stary. Chodźcie, wszyscy to jest za mocno. Najdroższy. Ja mam wodnik, on. To... Nie, to nie jest wodnik. Chyba. Wodnik najdroższy. Nie jest najdroższy. Nie jest najdroższy, no. Właśnie jak nie. Nie jest najdroższy? Nie jest najdroższy, nie. No to właśnie ustawiamy najdroższy. Tak, widzisz? Masz to. Jaki jest najdroższy? Nie wiem, jak się nazywa. Najdroższy jest chyba ryby. Wodnik. Gdzież to jest ryby? A, no to albo wodnik. Ej, wywaliło. Nie wszystkich do ciebie. No, przeszedł do przedszkola, bo...